Совок не пройде. Акцію під такою назвою 19 травня планували провести у Києві, Дніпрі, Харкові, Сумах, Житомирі та Львові. Спровокував таку активність мер Харкова Геннадій Кернес. Я нагадаю, 9 травня він заявив про можливе повернення проспекту Петра Григоренка імені Георгія Жукова, а також про знесення на площі Свободи намету волонтерів, які допомагають військовим і пораненим. Представники проукраїнських сил і прихильники декомунізації назвали це підготовкою політиків певного гатунку до реваншу сил Російської Федерації і поверненням до радянщини. У Дніпрі на площі Героїв Майдану встановили символічний пам'ятник совку. Три пластикові совки для прибирання на постаменті з пінопласту зайняли місце, з якого 5 років тому знесли пам'ятник Леніну. Акція відбулася у спекотний вихідний день і чисельною не була. Але всі, хто приєднався, поділяють думку організаторів. Зупинка процесів декомунізації матиме для України вкрай негативні наслідки. Совок символізує якраз радянську тоталітарну систему, тобто який насправді нічого крім зла не приносив для громадян. І саме тому ось ми встановили таку по центру на центральній площі Дніпра такий собі пам'ятник совку саме на місці, де стояв раніше Ленін. Ну, ми певний час його сьогодні тут потримаємо, а потім ми заберемо для того, щоб вандали його не знищили на наступній акції, щоб він був. Ми повинні зробити все для того, чтобы процесс, который начался в 2014 году, в 2015 году, освобождение от имперскости, от коммунистических названий в себе и на улицах нашего города продолжался. И нам нельзя допускать отката. Товарищи, революция готова, мы так долго ждали. И дали. А я не знаю дали. І під час акції також пролунала вимога призначити громадські слухання щодо перейменування вулиці Шмідта на вулицю Степана Бандери у Дніпрі. Відповідне рішення, як зауважив громадський активіст Андрій Куліш, чекає на підпис 2 місяці. Учасники акції «Совок не пройде» переважно згодні із таким перейменуванням. Потрібно, дуже важливо. Я б такий, щоб мост був на Степана Бандери, наприклад. Багато хто, особливо російськомовних, вони пригадують чомусь СС Галичина, пригадують батальйон Нахтігайль, тобто і не згадують зовсім РОА власовців. І, до речі, РОА власовці, вони на Нюрнберзькому процесі їх звинуватили, а націоналістів українських, в тому числі Бандеру, Шухевича, Коновальця – ні. Тому я, звісно, за перейменування вулиці, тим більше Шмідт.